Сьогодні у програмі «Актуально» говоримо про міжнародний театр, в якому об'єдналися митці одразу із трьох країн – з України, Білорусі та Польщі. Разом зі мною на скайп-зв'язку засновник цього театру Роман Скоровський. Вітаю вас! І також актори – це Володимир Кучерук та Кирил Глас. Одразу троє сьогодні на скайп-зв'язку, по відеозв'язку. Рада вас вітати. Пане Романе, розкажіть, в принципі, про ідею заснування цього міжнародного театру у Варшаві трішки більше. Ну, дивіться, справа в тім, що ідея виникнення театру була давно, і вже так ми почали працювати таким міжнародним складом. Тобто в нашу трупу увійшли актори українські, польські, білоруські, прибалтійські. І свою таку вже діяльність, першу репетицію, ми почали 3 січня цього року. От, і подумали, що справа в тім, що потрібно було би якось пропагувати українську культуру, українську драматургію, українську літературу, яка зовсім невідома для Європи, от, тим більше і для Польщі також, тим більше, що тут дуже багато проживає українців, які би хотіли бачити українське мистецтво в тому числі. Хоча міжнародний театр не акцентує тільки на культурі, тільки на драматургії українській. Але я запропонував таку дуже актуальну п'єсу для нашої трупи міжнародної. Це «Старицький по модному». Це така собі сучасна п'єса, хоча це вона була написана більше 100 років тому. Але дуже сучасна і актуальна. Прочитали її, поговорили, і всі, давайте трошки поколігаємо, комедія, це було дуже добре. І почали працювати, вже, так би мовити, визначили день прем'єри, вже інтенсивно працювали над цим. І, на жаль, трапилося у нас 24 лютого. Відповідно від того, декілька наших акторів поїхали на схід воювати, відразу до України поїхали. Це професійні актори, наші друзі всі професійні актори. І поїхали з України професійні актори, з якими я в Україні пропрацював більше 10 років на одній сцені у Львові. Це Павло Кравчук, Василь Гурель і інші там. І четверо акторів поїхало. І буквально в перші дні війни. І це все почалося так, знаєте, все призупинилося, актори почали працювати в різних, ті, хто ж залишився в Варшаві, почали працювати в різних організаціях, які допомагають різним біженцям нашим з України. Потім вже ми до травня місяця ми нічого не робили, все це було таке дуже тяжко, дуже важко. Поки ми там налагодили наші справи волонтерські, всі актори працювали і працюють зараз як волонтери, допомагаючи українцям і Україні, як тільки можна. Але з травня місяця ми зібралися і подумали, що треба не тільки так помагати, але і мистецтво є також одним з важливої зброї, зброї для людства, яка діє на першу чергу на їхню свідомість.
Хочу, ми обов'язково поговоримо про ту виставу, яку ви поставили, і чому це, власне, не Старицький по-модньому, але хочу запитати от про те 3 січня, яке ви згадували, про початок створення театру, як, в принципі, шукали акторів, як це було, вже мали напрацьовані якісь зв'язки. Наприклад, питання до вас, пане Володимире та Кириле, як ви доєдналися і, в принципі, дізнались про таку ініціативу? Пане Володимире, почнемо з мене. Я пана Романа знаю вже декілька років. Ми з ним сконтактувалися, побачив його. Одним з засобів зв'язку було оголошення теж в різних групах на Фейсбуку. Серед середовищі теж був розголос середовища акторського культурного розголосу про те, що пан Роман набирає трупу для створення театру. Маю великий аматорський досвід гри в театрі. Саме того я вирішив, що я хочу більше сконцентруватися з початком року в акторській діяльності. Сконтактувався з паном режисером, пройшов мінімальні проби, і пан Роман прийняв мене до трупи. Така була моя дорога. Пане Кириле, яка ситуація із вами, розкажіть? Як ви доєдналися? У мене була чиста случайність. Тут є ще у нас один актер, який грав в спектаклі, який ми поставили недавно, але, к сожалению, його зараз немає. Це теж Вова, його звуть. І він мені якось написав, після того, коли почалась війна і всі хлопці виїхали, то було дуже мало актерів. И пан Роман искал актеров для театра. И мне написал Вова, говорит, а я с ним играл когда-то вместе в сериале в польском. «Молодой Пилсудский» называется. И он говорит, приходи на пробы, вот у нас здесь есть такой театр, посмотришь, если ты понравишься и тебе понравится, то будем что-то делать. Ну, я и пришел на пробы, и на второй день пан Роман показал спектакль, о котором тоже еще будем говорить, «Король», который мы поставили недавно. Ну вот и, собственно, чистая случайность привела меня к ребятам, с которыми я сейчас и работаю. Вот так. Хочу ще от технічні питання теж перепитати, бо розумію, що все-таки не в Україні, а за кордоном треба знайти і сцену, і приміщення, і майданчик, зрештою, де виступати. Як це все вам вдалося налагодити, пане Романе? Справа в тім, що мої колеги, з якими я тут в Польщі актори і режисери співпрацюю вже давно, порадили мені звернутися до будинку культури центру Щодмістя з пропозицією створення міжнародного театру професійного, і що там така пані директор є, яка залюбки пристає на різні такі хороші творчі проекти. От і я пішов туди до неї. Ми порозмовляли. От це було ще в грудні місяці, і я думав, не знаю, чи щось вдалося з цим. От, але вона мені буквально перед Новим роком тут зателефонувала на 29-го. Грудня, це був мені такий новорічний подарунок. Вона каже: добре, я вам надам приміщення для театру, для репетицій. От, працюйте, творіть, а тим більше, що я їй розказав. Це зараз Кирил є білоруським актором, і він недавно приєднався до нашої групи, але перед тим, у грудні місяці, в мене також були актори, і є актори ще з Білорусі, які працюють в нашій трупі. От. Так що це був від початку задуманий як такий театр міжнародний. Я кажу, в нас є польські актори, українські, на даний момент, білоруські і прибалтійські. Подалі у нас, я знаю, що була розмова з акторами з Чеченії, які давно вже приїхали сюди, до Польщі, ще після другої їхньої війни.
От. Це майже 20 років тому, так, і вони тут і в Європі, ну і так їздять по Європі, але ми казали, що з вересня місяця вони також доєднаються до нашого міжнародного проєкту. Ми маємо там не тільки там один, маємо кілька таких задумів цікавих. Ще що цікаво, мистецький простір, він спільний для різних країн? Чи все-таки кожна з них, кожен з акторів на якомусь різному етапі сприйняття тої чи тої вистави? Як знаходити спільну мову? Ви знаєте, ну як знаходимо спільну мову? Напевно, це спільна ідея про те, що ми хочемо розповісти глядачу. Якщо ми знайшли спільну думку про те, що ми хочемо розказати, про що ми хочемо розказати глядачу, відповідно, ми розмовляємо, як кажуть, на одному рівні, про одне, і неважливо, з якої країни це. Ну, так. Хочу запитати про ту виставу, над якою ви почали працювати вже у травні. Йдеться про Кароль Славоміра Мрожика. Власне, розкажіть, чому саме ця вистава, чому обрали її? Ну, на мій погляд, це є така, ну, одна з найактуальніших вистав сьогодення. Це про те, що зараз відбувається у нас в Україні, в Європі, як такій, в світі, як такому. От, це про те, як дідушка з внучкам можуть прийти до будь-якого помешкання і шукати в вашому помешканні придуманого собі Кароля, якого вони повинні застрілити. Чому? Вони і самі не знають чому. А от так, просто. Це та сама ситуація, що зараз різні, там я не буду називати прізвища, ми всі знаємо, там, от, які шукають Бандеру, от, чомусь зараз в Україні нацистів шукають, от, і хочуть знищити в нашій країні. Ми не хочемо, а вони хочуть. Чому? Не зрозуміло чому. Ну, така ситуація. Таке, про зараз. Пане Володимире, кого ви граєте у виставі? У виставі я граю лікаря. Моя постать – це людина, яка має сім'ю, яка має роботу, живе собі спокійним життям і одного дня, чекаючи, маючи прийом, несподівано хтось стукає в двері і приходять двоє озброєних людей, які, як пан Роман вже раніше сказав, шукають того, чого немає в природі. Жертву шукають чому? Так, вони шукають жертву, і для мене було особливо, для мене було певною мірою викликом зіграти цю роль, тому що я мав пройти через всі стани. Якби свідомості людини, яка спочатку бачить озброєних, вона перелякана. Вона намагається спокійно діяти, говорити з ним спокійним тоном, щоб зрозуміти, про що їм йдеться. Потім вона розуміє, що вона замкнена і вона не має виходу з цієї ситуації, що або вона буде жертвою, або хтось інший. Відбувається трансформація, якби свідомості, включаються натуральні інстинкти, коли людина хоче врятувати себе. Але в кінці лікар, згадуючи свою освіченість, взагалі свою природу і мораль людську, він говорить, що з цим злом я був першою жертвою, я є співучасником чергового злочину. Тобто це може відбуватися нескінчену кількість разів. Я, як лікар, як людина, я не хочу, щоб це далі продовжилось, саме тому я говорю, що потрібно з цим скінчити, і закликаю глядача робити то саме, щоб це не тривало вічно. Ну, це не є такий прямий заклик, перепрошую, до того, що от потрібно. Це кожен повинен собі сам усвідомити. Так. Що якщо ми це не припинимо зараз,
то це буде продовжуватися вічно. Ми мусимо це припинити. Лікар починає з себе. Він каже, я покінчу з цим. Кожен повинен собі дати також відповідь і оцінку, що ну так, або ми покінчимо, або... Чи він готовий бути жертвою, чи він хоче продовжувати? Ну і дуже символічно, що, власне, це вирішує лікар, я про саму спеціальність, як таку говорю. Кириле, ким ви є у п'єсі? Я грав діда. Как раз таки это был инструмент этого всего зла. Потому что дед, который приходит с внуком, он должен найти этого Карая, в которого должен стрельнуть. Но после того, когда он себе подберет очки. И я играл человека, который болен своей идеей, который идет напролом и готов делать что угодно. Готов убивать людей, готов издеваться. И неважно, это окулист или зрители, которые сидели. Потому что ну, у нас был еще спектакль, мы контактировали с людьми, которые сидели. Мы хотели передать им это ощущение. Хотя бы минимальное, чтобы они могли понимать, что может чувствовать человек, когда к нему приходят два таких целенаправленных человека. И для меня эта роль еще была тоже важна, потому что ну, все мы знаем, что происходило в 2020 году в Беларуси, и там также люди, если их так можно назвать, видели в нас кого-то, кем мы на самом деле не являемся. И мне было очень интересно понять, что же может этот человек чувствовать в голове, что же у него там может быть, как он может вообще к этому всему относиться. И этот эксперимент был для меня очень важен, чтобы это понять. Вот. Но и играю я деда. Ви кажете, що підходили до людей у залі і намагалися з ними співграти, можна так сказати. Як вони реагували на це? Яка була їхня реакція? Ну, я можу сказати, як у мене була сцена, ми не трогали людей, ну, ми не брали у них нічого, але ми на них смотрели, особливо я смотрел, підходив. І потім, після спектакля, ко мне подошли і сказали, що ты на меня так посмотрел, что, наверное, будешь мне сниться в кошмарах. Вот. И были такие случаи даже импровизации, когда, например, у кого-то телефон заиграет, и мы могли там на это отреагировать как-нибудь криком или взглядом, опять же. Но люди, я надеюсь, что они почувствовали хотя бы немножко атмосферу. Эту атмосферу, а может быть и немножко, хотя отзывы были хорошие. Я зі своєї сторони додам, що для мене, як для лікаря, я шукав підтримки у залу, тому що біля мене знаходились двоє збройних людей, які мені загрожували, і я в певних моментах шукав у залу підтримку, хотів їх переконати, скажімо так, захистити мене, перейти на мою сторону, зрозуміти мене. Зрозуміти, з чим я маю справу. Така інтеракція була у нас звичайно. Хотіла запитати, коли і де, в принципі, відбулася прем'єра вистави, чи зараз її можна десь подивитися? Дивіться, прем'єра у нас відбулася в тому ж будинку культури Щурдміщева в центрі в Варшаві. Прем'єра першої вистави ми відіграли 25 червня, другу виставу відіграли 10 липня. Зараз йдуть перемовини з іншими театрами, де би ми могли зіграти на сценах інших театрів, і не тільки в Варшаві, а й по цілій Польщі. Зараз іде розмова про те, щоб ми зробили гастролі по Карпатам польським. От, і просто в нашому домі, в будинку культури, що зміщує, почався ремонт, і до кінця вересня буде
будинок, цей дім культури закритий. А хоча з жовтня місяця ми також будемо грати і на цій сцені також виставу нашу поки що Кароля, але працюємо далі і над комедією. Так, хочу перепитати одразу, перш ніж питати про те, про що, над чим далі будете працювати, чи будете виступати в Україні, чи є такі плани станом на сьогодні? Дуже би хотіли поїхати до України. Думаю, що це реально можливо. Ну, на даний момент ще не злагодили нашої поїздки до України. Але я думаю, що це реально, і це було дуже добре показати як для України цю виставу, так і для Європи, щоб просто розуміти, ситуація така, що я дуже багато як волонтер їжджу зараз по різним організаціям, різним осередкам, де живуть українці, втікачі з війни. Там і поляки, які допомагають, фонди, які допомагають цим нашим українцям. І з часу від 24 лютого, на зараз, на даний момент, чую таке, що ми вже замучилися від цієї війни. Це дуже погано, тому що війна не закінчилася, на жаль. Погано чути такі, що від українців, і що від наших польських побратимів, друзів. Це погана така думка. Потрібно було б нашою цією виставою збучувати їхню свідомість про те, що стоп, війна не закінчилася. Стоп. Завтра, як каже внучок в нашій виставі, ми можемо прийти до вас. Ми прийдемо ще до вас. Може завтра. А може сьогодні. А може через 10 хвилин. І це треба пам'ятати. Ми можемо збуджувати кожен раз свідомість людей. Я кажу, можливо, але і також українців і поляків, хоча вони є більш свідомі. Хоча як я кажу, я трохи так сказав, що так, злегше чую такі речі, що вже нам надоїла ця війна. Але це потрібно показувати більше навіть в Європі, в Німеччині, в Франції. Стоп. Ви думаєте, що до вас він не прийде? Прийде. Дуже важливо і дуже цікаво розповідаєте, але хочу ще перепитати, власне, про комедію, бо кажете, що будете працювати далі і будете створювати вже і в іншому жанрі. Знову ж таки, яка буде тематика? Чи це буде про війну, чи це буде про сьогодення і ті реалії, які відбуваються нині? Я думаю, що ми почали працювати над комедією, над Старицьким, по-модньому. Це дуже сучасна комедія, дуже сучасна написана, я вже повторююсь, більше 100 років тому Старицьким. Думаю, що це не буде прив'язано знову ж до сучасної, до сучасності буде прив'язано, тому що вона є модна. Але не буде трагічною. Так, не буде такого. Маємо вже Кароля, маємо про що нагадувати і як нагадувати людям про те, що Кароль, що дядек прийде за Каролем. Дивіться, мусимо з цим або покінчити, або прийде він завтра. А комедія, це таке більше буде, як кажуть поляки, над варіантом розривкового. Розвага. Комедія, розвага, щоб просто відпочити і трошки відключитися від цієї напруги, яка зараз є і військова, і економічна, і психологічна, в першу чергу. Всіх людей.
Нещодавно у Луцьку було обговорення, тому що Волинський академічний музичний театр буде ставити прем'єру там «Дами і гусари». І всі говорили, що це мюзикл, чи це на часі, чи це потрібно. Потрібно, можливо, переосмислювати сучасних авторів. Крім того, говорять про те, що, звісно, потрібно все-таки когось із українських сценаристів ставити. Що ви про це думаєте? Яка має бути комедія і який має бути театр зараз у час війни, як в Україні, так і в Польщі? Я думаю, що комедія повинна бути якнайбільш розважальна, яка не має бути прив'язана до якогось там такого сучасного життя, мається на увазі життя того, що у нас відбувається такого, і те, що нас пригнічує війна, економічні якісь речі, психологічні. Воно повинно бути в розриві від цього, щоб кардинально відключитися від проблем і війни, і всього іншого, що нас оточує проблематичного. На мій погляд, на наш погляд, це повинно було бути так. Хоча з другої сторони повинен бути і репертуар, який нам нагадує це подібно таке, як Кароль. А також повинні бути класичні речі, українські, але я наголошую на тому, що театр міжнародовий не буде працювати тільки з українським репертуаром, але буде працювати з різними п'єсами, хорошими, класичними, національними. Також будемо в майбутньому і працювати над білоруською драматургією, бо по великому рахунку в Європі так само як не знають, як української драматургії взагалі. Максимально, що знають Лесю Українку або Івана Франка, і то там Леся Українка – це лісова пісня, Іван Франко – «Украдене щастя». Все, що знають, на жаль. Так само, як і з білоруської там драматургії, но знають драматурга Янка Купала і все. На жаль. Так що таким чином. Дякую вам дуже за цю розмову, дякую за те, що нагадуєте Європі та світу про те, що відбувається в Україні, за те, що, зрештою, розповідатимете далі світу про те, які є українські актори, актори загалом і Польщі, Білорусі, Прибалтики, як ви кажете, і, власне, те, які вистави є у нас, і що в нас абсолютно не гірші п'єси, аніж десь там за кордонами. Дуже дякую вам за цю розмову, нагадаю вам, наші телеглядачі, що сьогодні ми говорили з режисером та акторами Міжнародного театру у Варшаві. Дякую вам, що були з нами по той бік екрану. Мене звати Наталка Коваль, це програма «Актуально». Побачимось.